Представники чеського краю Височина завітали до Хуської громади з дводенним візитом. Сьогодні другий день роботи нашої делегації, і ми зараз перебуваємо на Хуському водоканалі, бо з містом, партнером Жерна Цазавою, який є у краї Височина, є домовленість про спонсорську допомогу щодо насосів, які будуть подавати воду в місто. Іноземні партнери обговорили з керівництвом громади проєкт «Питна вода» та відвідали місцевий водогін. Споруда потребує модернізації очисної системи та інших робіт. Ви знаєте, що житлово-комунальне господарство в Україні завжди проблемне, і ХУС – це не виключення, що є проблеми, і дійсно є проблеми на водоканалі, тому що це велике підприємство, і це життя необхідна подача води в наше місто, і тому ми дійсно мусимо і думаємо за водоканал. Співпраця з чеськими колегами ведеться вже далеко не перший рік. Сприяє цьому і Закарпатська обласна рада. Цей наш візит був пов'язаний з тим, що був запит міста ХУС до міста побратима Жерна Цазавого про допомогу в відновленню чи реконструкції водозабору в Хусті. Водозабор в Хусті здійснюється з двох точок. І сьогодні ми оглядаємо саме цей водозабір, щоб зрозуміти, що саме який проект нам треба побудувати, маючи аналоги в наших партнерів чехів, щоб вирішити питання, що стосовно подачі жителям міста Хусті, Хуської ОТГ, прилеглим селам води. Це таке досить важливе і суттєве питання для Хуського регіону, тому вся делегація приїхала сюди подивитися. І я думаю, що ми підтримуємо обласна рада і край Височина, наші міста-партнери Жерна Цазавого і ХУСТ, і знайдемо кошти для того, щоб спроектувати модернізацію водозабору. Наразі ситуація з водопостачанням у громаді потребує оперативного вирішення. Система водозабору працює в режимі постійної подачі води, тобто зупинок нема, а це говорить про те, що споживання перевищує, або практично є в межах того, що вода піднімається в резервуари для питної води. Тому зараз треба негайно робити модернізацію, якщо більша кількість жителів збільшиться, ви знаєте проблеми, які в нас є з ВПО, які постійно їдуть і будуть їхати цієї зими, то, можливо, буде проблема. Тому треба негайно модернізувати водозабір, щоб він мав запас води. Насправді, водозабір чи водоканал, як його називають в народі, це структура, яка завжди має певний запас води і може завжди маневрувати. А сьогодні 4 насоси в цьому водозаборі працюють 24/7, тому що споживачам цієї води не вистачає. Відвідавши Закарпаття, делегація Височини особисто оцінила масштаби необхідних робіт. За попередньою інформацією, містом-партнером планується виділити на реалізацію проєкту близько 100 000 чеських крон.